Got it. Thank you.
I do just compress here and film it. Читайте вже в автобус, щоб не гаяти часу. Діти, діти наперед! Це румунам, румунам ще. Все, подякували. Це якраз жінка, яка давала вам хліб, вона в активі церковному, а її чоловік паламаром церкви.
машина, ну з кучками цибулі, що я сина ходив, що я сина злато, що я сина любив, ніхто мені не злато. Не те, що сходить, бабуля, бурю, на кипенька. Не те, що сходить, бабуля, бурю, на кипенька. Oh!
Thank you.
Ich sag dir, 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 ich sag dir,